Шановні майстри, як я вже неодноразово казав, Енхель в останній час мене доволі приємно з ним працювати. У нього з'являються нові, вони і на вигляд, і по гарантії, і на самому ділі вже зовсім нові інструменти по якості. Зараз він випустив зовсім новий штраберіз, тільки дійшли руки, щоб зробити огляд його. Зараз я вам покажу, що він собою уявляє і чому на нього треба звернути вам увагу. Перше, що кидається в очі, що він приблизно такий самий, як і був раніше. Але все криється в деталях. Перше, на що треба звернути увагу, це потужність. Потужність зараз складає 1500 Вт. А щоб крутити і різати бетон ось такими двома дисками, це дуже важливо, щоб була потужність. Тому на 8800 обертів, яких він видає, цієї потужності вистачить, як на мене, щоб різати любий бетон, штроби в будь-якому бетоні. Це дуже добре, що збільшили потужність. Раніше була, і він же зараз випускається, 1300. Що ще в ньому мені подобається? Як на мене, подивіться, ось таке залізний стрижень, залізне рішення. Не вбиваємо, нічого ви з ним не зробите. Оце коліщатка, тут нема підшипника, воно буде служити весь час експлуатації. Оці коліщатки, якщо вони пластикові, то вони дуже часто в штраборізах виходять з ладу. Подивіться, площадка, яка товста площадка, для регулювання глибини. Я впевнений, вона регулюється, глибина, і фіксується на любій висоті. Звісно, тут вказано 30 мм глибина різу, але це 30 км, якщо нові диски. Звісно, два диски йдуть в комплекті. Також дуже важливо. Що ще мені подобається? Що для того, щоб замінити диски, не треба повністю щось розбирати. Бачите, тут в комплекті є ключ і є доступ, але, звісно, треба трошки розібрати, відкрутити оцю частину, зняти, і тоді нам відкривається доступ повний, ми відкручуємо, і є ось тут невеличкий зазор, через який ми можемо витягнути диски, поміняти ширину різу, ширину штроби і знову прикрутити. Тут, як на мене, досить зручно вставляється ключ. Звісно, є фіксатор. Ось з цієї сторони стоїть фіксатор, який ви фіксуєтесь, щоб не крутився диск. Як на мене, все просто, зрозуміло, а чим простіше, тим воно надійніше. Це завжди так буває. Трохи по ергономіці. Тут дві руки тримають. Мені особисто зручно. Тут немає гуми, а ця ручка, яка до болгарки, вона вся вкрита гумою. Вся і доволі товста гума, я впевнений, що вона буде служити весь рік експлуатації. Бачите, є запобіжник, ви не натиснете, поки не відведете запобіжник. Також зручно, щоб запобігти випадковому натисканню. Дуже зручно міняти щітки. Вони тут винесені на видне місце. Ось кутова шліфмашина, вона навіть з тильної частини прорезинова. Коли ви будете ставити, вона не потреться. Як на мене, збережеться зовнішній вигляд. Ви можете підключати пилосмок. Тут стандартний діаметр, як на мене, ось, наприклад, бошівський сосок запросто підходить. Як на мене, нормальний діаметр. Великий для того, щоб висмоктування з зони різу різного сміття. Але ви бачите, що тут деякий час при початку різа у вас буде летіти сміття. Тут немає такого погрожного механізму, як, наприклад, у Боша, для того, щоб мінімалізувати сміття при початку і при закінченні. Тому, коли ви виймаєте, ви також треба виймати з штроби, щоб не спалити диски. Ви от ріжете, так? Вам треба вийняти. Бо якщо ви зупинитесь в штробі, ваші диски, вони згорять, вони вийдуть з ладу. Подивіться, який м'який
Гумовий провід. Дуже рідкість для Китаю ось такої якості провід. Мене Китай здивував давно. Причому запаха немає. Так, що тут є? Тут є плавний пуск. Зараз я покажу, як він стартує. Як на мене, це дуже важливо для такої небезпечної техніки – плавний пуск. Є захист від перегріву, від перевантажень. І це дуже добре. Штрабріз сам зупиниться і не дасть вам працювати самостійно. Ще раз, глибина декларується 30 висота і 30 ширина вашої штраби. Що, як на мене, подарунок, іде ось такий кейс, в якому можна зберігати дуже легко і просто ваш штрабріз. Тут сюди вільно все поміщається, і ви можете вкласти якісь додаткові диски. Так, що треба, то і вкладати. Бачите, яка краса. Ну, просто фантастика. Тому, звісно, Bosch краще, бо я займаюся тільки Bosch і Enkelen. Але ціна цього виробу приблизно в 4 рази дешевше, ніж у Bosch. А це важливо для нашого життя. Звісно, тут 125 диски, глибина різу не така велика, як хотілося б, але що маємо, то маємо. Якщо більше глибину, тоді вже треба купляти інше рішення. Звертайтесь до мене, надам консультації, що знаю по любому інструменту, ну, який я пробував в руках, з яким я працював, але це не головне. Якщо не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!